Центральною дорогою селища Королево щодня їздить чимало вантажівок. Саме великогабаритні транспортні засоби руйнують автошлях. При будівництві не було розраховано на такий вантаж. Поточний ремонт наразі не здійснюється, вже довгий період часу. Зараз у нас вже 18 липня на дворі, у нас ще ямковий ремонт не здійснено по території селища і при в'їзді в селище. Заступник селищного голови каже, зверталися і до району, і до області, і до служби автодоріг. Однак місцеві результату не бачать. Дуже погані паршиві, припаршиві. Дороги ніякі, дорога йде отак, не отак. Ми ж думаємо, якщо коли той автобус все перекине. Дороги ніякі. Частку зроблять, тоді лишать. Частку зроблять, тоді лишать. Або було, що вони вже зробили. Зараз піднімаю питання у своїй вулиці, щоб своїми силами завести вулицю, щоб більш-менш хоч одна наша вулиця була добре. Не гарні дороги. Зачали робити, встановилися. Такі ями страшні, що ужас один. Пішком ходиш та голову загубиш, не то, що на транспорті якомусь їздити. То вбитися можна. Машина щонедень, то ремонт. Однак заступник Королівського селищного голови каже, ремонт у планах. Навіть кошти вже виділили. Наразі буде проводитись ремонт поточний, ямковий, на 100 тисяч гривень, те, що виділила районна рада. І також ми зараз отримали кошти на, зараз отримаємо, вже на сесії було проголосовано, прийнято рішення стосовно виділення нам 715, якщо не помиляюсь, тисяч гривень на капітальний ремонт вулиці Злавда. Це фактично центр селища. Ну, там взагалі катастрофа, там ями майже до колін. Окрім цього, є ще один проект на вулицю Незалежності, каже пан Чайпеш. Це фактично об'їзна вулиця, яка буде з'єднувати селище Черна, Новоселиця, Хижа з Королевом, з районним центром. Тобто цього року, я думаю, ми дві вулиці, якщо не закінчимо, то одну 100% зроблено, другу почнемо. Варто сподіватися, що усе заплановане невдовзі таки реалізують. Та місцеві кажуть, звісно, ремонт – це добре, але дві вулиці – надто мало.